Доброго ранку, 6:45. До вашої уваги перші факти п'ятниці, 1 лютого, у студії Юлія Санак. Моторошна аварія жертвами у столиці. На площі Перемоги Ауді на великій швидкості вилетів на перехрестя і протаранив 4 автомобілі. Основний удар припав на синю Мазду. Жінці, яка була у ній за кермом, жінка померла дорогою до лікарні. Очевидці повідомляють, що водій Ауді, ймовірно, перебував під дією наркотиків. На місці трагедії швидко прибув батько винуватця аварії, поводився зухвало і намагався перешкоджати фото і відеофіксації. За добу у зоні ООС затримали 3 громадян за підозрою у співпраці з окупантами. Тим часом спостерігачі ОБСЄ помітили в бойовиків майже 60 танків, міномети, гаубиці та ракетні комплекси. Озброєння, яке порушує Мінські угоди, знайшли біля Широкої Балки, Тернового, Мусинська, Зеленого Гаю. Моніторинг проводили, зокрема, за допомогою безпілотників. Нагадаю, за минулу добу бойовики двічі обстріляли позиції наших військових. На даний момент ще заїжджають снайпера і працюють прицільно, дуже прицільно. По путях переходу наших вони вже вицілюють нас. Позов проти Росії та Путіна щодо катастрофи рейсу MH17 став одним із найбільших в Європейському суді з прав людини. Кількість родичів, які приєдналися до позову, збільшилася до 291, повідомив адвокат Джері Скіннер. Родини жертв збитого над Донбасом малазійського Боїнга подали до Європейського суду з прав людини груповий позов проти Росії, особисто президента Путіна, на 330 мільйонів доларів. Нагадаю, літак виконував рейс MH17 з Амстердама до Куала-Лумпур і був збитий 2014 року над окупованим Донбасом. Загинули усі 298 людей, які перебували на борту. Торік слідча група встановила, що зенітний ракетний комплекс «Бук», пострілом з якого був збитий літак, належав російським військовим. Монетизація субсидій не вплине на зростання цін, запевняють у Нацбанку. З березня цього року субсидії на оплату комунальних послуг надаватимуть населенню грошима. В перші 2 місяці держава планує виплатити 12 мільярдів гривень. Ці гроші люди мають витрачати саме на комуналку, а не на продукти чи послуги, тому інфляції не буде. Поки курс гривні зміцнюється 3-й тиждень поспіль, на Міжбанку за долар давали 27 гривень 65 копійок. За півмісяця гривня відвоювала у долара майже 50 копійок. Холоди не відпускають Сполучені Штати Америки. Температура повітря на середньому заході не піднімається вище 18 градусів морозу, а місцями знижується до мінус 40. Погіршується ситуація, сильні снігопади та вітер. Багато шкіл закриті, ось уже кілька днів, не працюють деякі магазини. Частина важливих трас у регіоні досі перекрита. Їх розчищають від снігових кучугур. Трохи призвичаєвшись, американці ставляться до погоди з гумором. У Міннесоті господиня створила у дворі свого будинку композицію із замерзлих джинсів цієї родини. А в Нью-Йорку і туристи, і місцеві мають нове видовище. Замерзлий фонтан перетворився на справжню скульптуру. Я живу тут від народження. Ніколи не було так морозно. Дуже, дуже холодно. Все навколо замерзло. Навіть фонтан. Останній місяць зими в Україні розпочнеться з тепла. Синоптики обіцяють плюсову температуру, сильні тумани та опади. На заході температура коливатиметься від 2 до 4 вище нуля. Місцями визиратиме сонце. Лише в Ужгороді йтиме дощ. Від 0 до 2 на сході мінлива хмарність. Така ж температура на півночі та у центрі. Однак тут мокрий сніг. Найтепліше до 6-7 градусів буде на півдні країни. У столиці опади, повітря прогріється до плюс 3. На дорозі сильний туман. Водії, будьте обережними. Школярі індійського міста Мумбаї встановили рекорд Гіннеса, влаштували наймасовішу акцію в захисних шоломах. Учні разом із вчителями і відомими акторами вирішили привернути увагу до безпеки на дорогах. Внаслідок автомобільних аварій у світі щороку гине понад мільйон людей. Індія – лідер, особливо висока смертність серед мотоциклістів, які часто їздять без шоломів. Тож під час акції учні закликали водіїв дбати про безпеку під час руху. Майже 5 тисяч учнів вийшли на площу в яскраво-помаранчевих шоломах. Представники Книги рекордів Гіннеса зафіксували рекорд.